Вітаю на моєму каналі. Після вдалих випробувань заднього моста та підвіски трактора Т-150 можна спокійно продовжувати роботу з двигуном. Думаю, хоч і більшість глядачів знають, про що буде в цьому відео, але я все одно хочу трохи нагадати. В минулій серії я відправив колінчастий вал на шліфовку до дядька Максима, і ось через деякий час він повернувся до мене. Шліфувалися ось ці 5 шийок. Чесно кажучи, якістю обробки поверхні я просто вражений. Дуже дякую дядьку за те, що взявся за цю роботу. Все, як завжди, зроблено абсолютно неправильно. До речі, якщо хтось якимось чином ще не бачив відео шліфовки цього колінчастого вала, посилання на відео дядька Максима залишу в описі та закріпленому коментарі. Ну а я цим часом покажу, що буду робити в даному відео. Хочу вже нарешті закінчити роботу з колінчастим валом, а саме доробити посадочні місця під ось ці деталі, крім підшипників. До речі, на цьому двигуні хочу зробити стартер, і для цього була придбана ось така муфта, яка передає обертальний рух і крутний момент тільки в одному напрямку. Також був придбаний зубчастий шків для привода розподільного вала і муфта для кріплення маховика на колінчастому валу. А перед тим, як почнемо роботу, хочу ще дещо показати, і також подякувати всім, хто підтримує мене та мій YouTube канал. Ось ці всі деталі та інструменти показував у минулому відео, і через декілька днів до мене приїхали ще декілька замовлень. Можливо, хтось не знає, я хочу зробити на моделі трактора повноцінну гідравлічну систему. І ось один з її елементів, а саме гідравлічний насос. Привід на нього буде від двигуна трактора. Також були придбані для гідравліки різні штуцери, манометр з регулятором тиску і пластикова трубка високого тиску. Ще замовив ось такі пластини, дуже вони мені сподобались в обробці твердих металів. Ось їх маркування. Також придбав простенькі фільтри, які використаю для фільтрації гідравлічного масла та бензина для двигуна. І заради цікавості взяв такий хонінгувальний пристрій. Спробуємо, що він зможе зробити на саморобних гільзах двигуна. Ці всі деталі та інструменти для проекту трактора Т-150 допомогли мені придбати ви, мої глядачі. Ще раз дуже вам дякую. Ну а зараз переходимо до токарного верстата і починаємо обробку тих частин колінчастого вала, де буде зубчастий шків, муфта стартера та муфта кріплення маховика. До речі, ось ці пластини взагалі не беруть заготовку колінчастого вала після термічки, а ось ці пластини, які показував раніше, ріжуть взагалі без проблем. Пам'ятаю, в коментарях писали, що такою обробкою я зрізаю весь загартований шар з деталі, але після зменшення діаметру з 16 до 10 мм під посадку зубчастого шківа, твердість, судячи з обробки, взагалі не зменшилась. Обробка в центрах повністю завершена, можна відрізати ці частини. Ну і ось колінчастий вал майже готовий. Залишилося тільки обробити торці деталі.
Тепер точно все. Колінчастий вал повністю готовий. Можна спробувати встановити на нього шків, муфти та підшипники. Цей зубчастий шків буде для привода розподільного вала. В ньому треба розточити отвір під колінчастий вал. Також на цей же шків хочу напресувати вузький шків для привода системи охолодження двигуна, масляної системи і, можливо, генератора. Обкатав шків по вершинах зубів. Биття отримав в межах 1/100. Можна починати розточку. Встановив шків на оправку і зараз проточу ось цей діаметр, на який напресую вузький шків. Широкий шків готовий. За кадром розточу і напресую на нього вузький шків. Подвійний шків повністю готовий. Можна встановити його на колінчастий вал. Ну і залишилось зробити корінний підшипник колінчастого вала. Він буде встановлений ось в цьому місці і буде складатися з двох половинок. Зробив такий ескіз, і ось що знадобиться для виготовлення цього підшипника. Бронзовий кругляк 1 штука, оправка для дискової фрези і сама дискова фреза, і самоцентруючий 4-кулачковий токарний патрон. В комплекті з патроном йде ключ, зворотні кулачки і болти для його кріплення. Перед його використанням все розібрав, відмив і зібрав з новим мастилом. Посилання на патрон залишу в описі. Переходимо до виготовлення самого підшипника. Виставив бронзовий пруток і зараз потрібно його розрізати вздовж дисковою фрезою, бажано на 2 однакові частини. Отримав я ось такі 2 однакові частини. Встановлюю 4-кулачковий патрон і можна починати їх обробку. Вирішив перевірити биття заготовки в патроні. Знімаю все одним кадром. Биття заготовки в патроні в межах 4 соток. Мене це влаштовує.
Встановлюю дві бронзові половинки в патрон, і при зведенні кулачків площина розрізу двох половинок автоматично стає в вісь обертання шпинделя. Цим самим після обробки я отримаю дві абсолютно однакові половинки корінного підшипника колінчастого вала. Отримав я ось такі два вкладиші, і зараз можна спробувати встановити їх у блок двигуна. Ці два ребра різної товщини не випадково. Зроблено це для того, щоб шатунні шийки були навпроти отворів гільз двигуна. Не знаю як, але мені вдалося зробити цей корінний підшипник з першого разу. При повністю затягнутій кришці підшипник повністю заблокований в блоці двигуна, а колінчастий вал дуже легко обертається. Радіальний осьовий люфт практично відсутній. Також в майбутньому буде зроблений штифт в одному з вкладишів, щоб не було обертання підшипника в своєму посадочному місці. Ну а поки до мене їде матеріал, щоб зробити дві бокові кришки для підшипників, зараз почну виготовлення маховика. Придбав ось такий кругляк, з нього і будемо робити. Кріпитиметься маховик на колінчастий вал за допомогою ось такої муфти. Чесно кажучи, не знаю, як правильно вона називається. Встановлюю зворотні кулачки і можна починати обробку заготовки маховика. Зробив чорнову обробку заготовки і зараз встановлюю знову прямі кулачки, для того щоб зафіксувати заготовку на розжим, щоб за одну установку обробити зовнішній діаметр, торець і внутрішній діаметр заготовки.
Внутрішній діаметр, торець і зовнішній діаметр зроблений за одну установку. Тепер, щоб більш-менш в одній осі обробити і цю площину, зробив ось таку оправку. Нагрів маховик, встановив його на оправку, і натяг в 1/100 буде достатньо, щоб втримати деталь і обробити необхідні площини. Не буду затискати і обертати маховик на колінчастому валу, так як вал кріпиться в двигуні поки що тільки на одній опорі, але це я незабаром виправлю. До речі, щеплення хочу зробити повноцінне, дискове, якраз під нього і робив це місце. На такому моменті будемо завершувати дане відео. Кому сподобався матеріал, обов'язково пишемо коментар, а краще декілька. На цьому в мене все. До наступних серій.